Користувач Сем запитує, чи може бути таке, що Росія застосує тактичне, я так розумію, мається на увазі тактичну ядерну зброю, зокрема на Вугледарі. Ну, мені здається, на Вугледарі це або будь-де в Україні це взагалі максимально глупо буде з їхнього боку, адже воно нічого не вирішує абсолютно. Дякую вам наперед за відповідь, пише користувач Сем. Ну, чому, я так розумію, таке запитання з'являється? Тому що на фоні зустрічі у Рамштайні, на фоні того, що Росія і так себе зухвало поводила з перетинанням простору повітряного Румунії, а також Молдови і України, це вже ми навіть не говоримо, і так зрозуміло, з'явилися ось ці чергові страшилки, лякалки про те, що Росія вперше з часів Радянського Союзу виводить на бойове чергування судна із ядерними зарядами, а також починають активно літати так звані літаки судного дня. Сьогодні баразділі простори повітряні Російської Федерації. Ну, от такі запитання і з'являються. Ну так, дійсно, і насправді то і в Брюсселі, і в Вашингтоні обговорюється ці питання, чи може Росія застосувати ядерну зброю тактично, чи не може. Насправді, ми вже тисячу разів про це говорили, що в доктрині російській, в радянській використання тактичної ядерної зброї є нормальною справою, коли вони проводять ці такі стратегічні навчання, як Запад, вони обов'язково використовують ядерну зброю для деескалації конфлікту. Тобто у них це гіпотетично використовують, так? Ну, на навчаннях, тобто у них при розвитку сценарію, коли, наприклад, вони при розрахунках виходить, що на якомусь там на якійсь ділянці фронту західна коаліція, наприклад, може собі якось переважати російські війська, тоді наноситься ядерний удар тактичний, і у росіян в Радянському Союзі вважалося, що Захід не буде ризикувати далі, вони погодяться на переговори. І з цих позицій відбувається деескалація конфлікту, і Росія може вимагати, ну, наприклад, той самий ультиматум, який вони виставили в грудні 21-го року, пам'ятаєте, там, щоб НАТО відійшло взагалі, там, Чехії, Польщі, ну, там такі забаганки, начебто вони вже застосували ядерну зброю, тобто вони, можливо, тоді і натякали на це. Але в реальності, я, наприклад, вважав, що найбільш ймовірним застосуванням ядерної зброї тактичної було приблизно в березні, в квітні минулого року, коли Росія стратегічно провалилася, у них повністю завалився той стрибок Мангусту, і було очевидно, що Росія програє. Тобто вони можуть прогнозована агонія, яка зараз відбувається, вона прогнозувалася відразу, після того, як провалився стрибок Мангусту. І у Росії був шанс, коли ще Західна коаліція не була готова, не було такої підтримки України, коли Україна знаходилась в дуже складній ситуації, застосувати ядерну зброю і заявити про те, що ми попереджаємо, зараз будемо закидати тут все. У нас все, криша поїхала. І тоді, можливо, Захід би погодився на переговори, дійсно був би тиск на Зеленського, і почали би вимагати, що все, тут мова вже йде не тільки про Україну, а взагалі про глобальну безпеку, про існування людства і так далі. Зараз, якщо Росія почне використовувати ядерну зброю, буде миттєва відповідь НАТО. Ну, не НАТО як організація, звісно, але Сполучені Штати точно будуть відповідати. І цікаво, знову згадуємо про Китай. Китаю це теж абсолютно не потрібно, щоб почали кидатися ядерною зброєю. Їм це абсолютно не потрібно, бо вони не готові до протистояння в ядерному конфлікті ні з Росією, ні з Сполученими Штатами, ні з будь-якою іншою країною. Китай в цьому плані суттєво відстає. І тому Китай проти того, щоб почали використовувати отак на полі бою ядерні засоби просто для вирішення якихось там забаганок. Я хочу Донбас, кинув ядерну, я хочу те, я хочу, щоб НАТО почало танцювати калінку-малінку і кинув ядерну зброю. Китай буде проти цього. І от в цій ситуації, це Путін знає, він знає, яка буде реакція Сполучених Штатів. Сполучені Штати вже, здається, озвучували, що будуть звичайними засобами, але будуть нанесені високоточні удари, в тому числі по Чорноморському флоту. Такий сценарій озвучувався. І я думаю, що через це, саме через реакцію Заходу, Путін не наважиться використовувати ядерну зброю. Крім того, що з тактичної точки зору, це теж не дасть якоїсь переваги. Ну, уявимо, що він дійсно в Угледарі чи Бахмуті застосував ядерну зброю. Ну, окей, але це не дасть стратегічної переваги. Він просто зруйнує кілька українських населених пунктів,
але він не змінить ситуацію глобально, він не змінить, він тільки зміцнить західну коаліцію, зміцнить підтримку України і сцементує українську націю на 100%. У нас не буде того, що ми просто припинимо воювати. Так, буде, звісно, психологічний стрес, але все це пройде. І Путін після того взагалі не може сподіватися на навіть якесь фізичне продовження свого життя.